4 вересня у Свято-Преображенському храмі міста Бердичева божественну літургію очолив преосвященніший єпископ Житомирський Іовруцький Паїсій за участі настоятеля храму протоїрея Євгенія Шимченка та інших священнослужителів Української православної церкви міста та району. На віки Богослава. Віряни молитовно вшанували Богородицю в її святому образі Неопалима Купина у день вшанування цієї ікони. Усі присутні спільно помолилися за наших воїнів, котрі просто зараз на полі бою виборюють для України свободу і незалежність. Мариці і Отцю нашому Епіфанію, важенішому митрополиту Київському і всієї України, і Мариці нашому Паїсію, Преосвященнішому єпископу Житомирському і Овруцькому, настоятелю святого храму цього, свою спасаємою Паствою, Богобереженій Україні нашій, владі, війську і всій людності, братії та парафіянам святого храму цього. Всьому всечесному собору цьому і всім тут присутнім, подай, Господи, благоденствене і мирне життя, здоров'я, спасіння та усьому добрий успіх, і збережи їх на многі і благі літо. Thank you.